вимагає виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю нікого не зрадити українському народу. Служу українському народу. Я буду медичною сестрою в військовому госпіталі. Скільки часу ви проходите якусь підготовку військову, які всі що вже 11 день сьогодні. Що виконуєте тут, що робите? На полігоні з автоматом стріляємо, мажу броски, все є. Все буде хорошо. Треба надіятися. Сказав, повернуся живою. Ну, я пішов добровольцем, тому що не мог все это видеть, терпеть, и поэтому вот так. Люди настроєні надзвичайно добре. Порівнюючи той період, який був у нас буквально рік назад, тоді, коли йшли, думали просто відмітку зробити в армії, просто послужити, згадати молодість. Зараз зовсім інша категорія, зовсім інші люди. Люди, по-перше, вчаться, ніхто нікуди не відлинює. Люди осваюють всі свої професії, ті, які дають їм. Мало того, не тільки по своїй спеціальності готуються, а й по спеціальності повністю всього екіпажу. Багато задають питань, інтересуються. В корні змінилося ставлення людей до армії, до своєї особистої підготовки.